Андрій та Віктор – любителі пригод та подорожей. Вже побували у багатьох країнах, в які зазвичай їздили автостопом. Тепер вирішили придбати власний транспорт – залізних коней. Кажуть, мріяли про них вже давно, і як тільки з'явилася можливість, одразу купили новенькі байки. Я просто згадав, що в дитинстві в мене було бажання взагалі мати мотоцикл, а крім того, я дуже люблю подорожувати, і якось поєдналося ці дві мрії і такий стиль життя. Насправді, ініціатива була моя. А від брата просто підтримка пішла. Потім закрутилося, ми зразу почали думати, куди нам їхати, де випробовувати свої сили. Хоча за кермом лише 2 місяці, вже замахнулися на далеку поїздку – у Санкт-Петербург. Там чудова архітектура завжди. І ще минулого року я там був, мені дуже сподобалось. І просто, насправді, було бажання цього року ще раз туди потрапити. Дорозі до Санкт-Петербургу ми ще плануємо заїхати у Мінськ, до наших друзів. Також хотілося б і це місце подивитися. Не було ніколи в Мінську. Здавалося б, осідлати залізного коня за такий короткий час – справа непроста. А ще й вирушити на ньому у подорож завдовжки 1600 кілометрів – справжня авантюра. Та хлопці запевняють, це не найекстремальніший вчинок у їхньому житті. Найавантюрніша подорож – це, напевно, була подорож на Кавказ. Років 6 тому, коли ми поїхали туди автостопом. Батьки терплять, переживають. Що зробиш? Такі у них сини. І переживати є чого. Дорога пані примхлива і полюбляє робити сюрпризи. Та байкери переконують, з кожним роком мотокультура розвивається. Зараз люди вже немножко виросли в плані мотокультури. Люди вже перестали покупати бездокові мотоцикли, перестали літати, все-таки пересаджуються на техніку з документами. Ну і, відповідно, їздять більш акуратно, тому що це їх життя, це їх судьба, це їх голова. Байкери-початківці у своїх силах впевнені. Тож, останнє приготування, настанови від нових друзів і вперед із піснею. Хочу побажати нашим мотобратам гарної дороги, тверезого розуму, гарної погоди, дешевого бензину та гарного, отличного позитива, хорошого настрою. Терпіння, тому що це їхній перший дальняк, це тяжко, це непривично. Звісно, цікаво, але тяжело, реально тяжело. Опиту у них мало. Це дуже викликає повагу того, що вони на мотоциклі ніби як перший раз. Вони його тільки купили, до того мотоцикла не мали. Щасти їм!